за всі питання порядку денного, назад. Це була сесія проміжна, це була сесія на перерозподіл коштів. Основна бюджетна сесія буде, я повторюся, до 24-го року. Там буде сформована бюджет, там буде змінена програма, така буде повноцінна. А сьогодні ми, просто нагадаю, перерозподілили кошти, які потенційно будуть не використані. Вони перенаправлені на медичні заклади, це 50 мільйонів, і на споконання статутного капіталу Полтава Теплоенерго та Полтава Велика Кухня.